У Сумах помер 69-річний чоловік, у якого був підтверджений коронавірус. Про це Суспільному повідомив директор обласного лабораторного центру Володимир Збаражський. Хворів він ще 1 числа, 6 днів він займався, лежав вдома, лікувався. 7 числа він все-таки був госпіталізований і, на жаль, сьогодні він помер. Ну, там дуже багато сопутствуюче захворювання. За минулу добу COVID-19 виявили у 46 жителів Сумщини. Усього за час епідемії в області хворобу підтвердили у 1124 хворих. З них 501 людина одужала, померли 18. Нагадаю, вчора на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняли рішення включити до жовтої карантинної зони місто Суми та 5 районів області – Кролевецький, Недригалівський, Охтирський, Сумський і Тростянецький.